Ще один екземпляр ручного інструменту без елементів живлення. Ось така ручна машинка для стрижки волосся. На ручці є навіть клеймо з ось такою датою, 58-й рік, судячи з цього. Ну і давайте все ж таки подивимося, як виглядає механізм всередині цієї машинки. Для цього нам потрібно відкрутити оцей баранець. Зняти гвинт. І всередині все дуже просто. Ось ножі. Також викручуємо цей гвинт, щоб подивитися на саму пружину. Ось така доволі потужна пружина. Яка дозволяє регулювати сам механізм. Капнемо трохи оливи всередину механізму, там де знаходиться пружина. Ну і на самі ножі. Зараз зберемо і подивимося, що у нас з того вийшло. Звичайно, краще стало, але щоб машинка ця дійсно запрацювала, потрібно нагострити ножі. Ось такий цікавий екземпляр.